Христос воскрес! Сапраўды воскрес! Алелюя! Дякую, что вы так вітаете один одного в великодным часе, периоде до Господнего взнесения на небо. Это час, коли можно так само вітать взаимно один одного, чи входячи в дом христианский. Але хочу и хотел бы доведаться про ваше, шановные сестры и браты, больш глибокое разумение этого христианского привітання Христос воскрес. Єсус після свого величного воскрешення тройче запитує апостола Петра: «Петр, чи любиш ти мене?» Послухайте, коли ж вони поснідали, Єсус каже Симону Петру: «Симоне, син Яна, чи любиш ти мене більше, чим яни?» Той відказав йому: «Так, пане, ти ведаєш, що я люблю тебе». Єсус каже йому: «Паши ягнят моїх». Знов каже йому другий раз: «Симоне, син Яна, чи любиш ти мене?» І він відказав: «Так, пане, ти ведаєш, що я люблю тебе». Єсус каже йому: «Паши овечок моїх». Сказав йому третій раз: «Симоне, син Яна, чи любиш ти мене?» Петр засмутився, що третій раз питався його: «Чи любиш ти мене?» І сказав: «Пане, ти все ведаєш, ти ведаєш, що я люблю тебе». Чому Єсус запитався тройче апостола Петра? Бо той тройче одрокся від його. Менавіта не ведаю этого чоловіка, не ведаю, про кого ви говорите, я не був там, певень заспівав. Подобно апостолу Петру, Єсус і нас сьогодні запитує в этом великодном периоде часе словами: «Христос воскрес!» Что и як мы откажем? Огульним отказом чи глибоким переконанням і любов'ю до воскреслого Ісуса Христа, нашого Збавителя? Розважмо. Коли вашим радостным отказом сапраўды у воскрес, вы подтверждаете огульное вучение повсюдного Костела и святую традицию, историю воскресения Христового. Вы подтверждаете истину Христового воскресения, и так повинно быть. Я полностью с вами згодный. Але мы живем не только великим глобалистично-вселенским разумением. Давайте наблизим это питание в отношеннях до нашего народа и нашей країни, в якій живем. Беларусь. На слові «Христос воскрес» ти впевнений, що Христос справді воскрес во всіх сім'ях Білорусі? Дякуючи віри, великодной сповіді, что все люди шлюбные, семьи, батьки, и все наведывают Божие храмы в недели и святы, навчают детей правд Божих, квітнее вера. Коли отказать от ім'я народа, чи зможеш так радостно отказать? Не, лепш повстримаюся. Чому? Христос воскрес. От ім'я свого народа і родичів я промовчу, що він справді воскрес во всім своїм народі і серед моїх родичів. Може, амо і в сім'ї, бо кілька людей і сім'їв живуть сьогодні без Бога, без святих сакраментів, без молитви, без Бога в серці.
Кажуть тільки, я охрещений, я католик, католичка, я православний, належу до православних. А чи Христос воскрес в твоїм житті, серці, сім'ї, народі? На слово Христос воскрес? Хоча я кажу, не во всіх у воскрес. Значить, чекаємо. Як Єсус задав апостолу Петру. Другий раз, чи любиш ти мене? Так, пані. Єсус питається нас третій раз. Як бачиш, спадає радісна великодна палкость, відказувати, справдив воскрес, бо смуток закрадається в серце. А чи ти можеш в радості відказати, справдив воскрес, від ім'я своєї сім'ї і свого, себе самого самої? Чи все були в великодній сповіді і ти? Чи шлюбные все, твои родные близкие и ты? Чи регулярно наведаешь Божий храм, костел, на боженстве и ты, в неделю и святы? Чи молятся вечером, раницею на хвалу Божию и ты? Коли ж не во всіх Христос у воскрес. Бачиш, ми відказуємо за всю святую історію Христового воскресення, а ось за свій народ, за свою сім'ю і за себе встремлюємося. Так. Як говориться в пісні, молитві, і за себе помолися. Як же нам треба відказувати тоді? Подумай. Я маю підсказку, можу підказати. Християнським життям і живою вірою, якою познаєте в Божому храмі і на боженствах. Вот як треба розпочати, менавіта вчитися, щоб доказати, що да, Христос воскрес в моїм серці, в моїй сім'ї, в моїм народі, серед моїх родичів, бо ми гуртуємося в Божому храмі, бо ми намагаємося бути Божим народом сумленним і доброзичливим носьбитами мира і згоди в сім'ях і поміж людьми, і молитися миру поміж народами. Ось це і є той момент, що не тільки, як ми співаємо, молимося, дома треба бувати частей, і в Божому храмі треба бувати частей, і відчувати себе не гостем, але сином і дочкою Божою. І справді за себе помолися. Христос у воскрес, справді у воскрес, алелуя.